Ну, а в місті Українка на Київщині обирають міського голову. Там за посаду змагаються представники «Слуг народу» та ЄС. За даними, на першу половину дня у них майже однакова кількість голосів. Чи змінилася ситуація, розповість Олег Корнієнко. Отже, чекаємо від вас інформації, Олеже. Доброго дня. Вітаю, Петре. Одразу хочу сказати, що Українку я обрав не випадково, адже це місто має цікавий бекграунд. Окрім того, що останній рік Українкою керувала людина з приставкою ТВО, а нещодавно її заарештували і відкрита кримінальна справа. По-друге, місто вже давно у червоній зоні, що стосується розповсюдження ковіду. Ну і цікавий момент, перший тур виборів. Жоден з кандидатів на посаду мера міста не набрав потрібної кількості голосів. Лише у другий тур вийшло дві людини, в яких 17% голосів, а точніше, якщо перевести на людською мовою, за кожного з них з двох кандидатів проголосував по 1233 людини. Тож сьогодні за головне крісло цього міста змагаються Оксана Кирилюк від «Слуг народу» та Олександр Туренко від ЄС. Ці люди з бізнесу, однак у політиці вони люди не нові. Свого часу Оксана Кирилюк вже працювала тут у міській раді, була заступником мера міста, а Олександр Туренко свого часу очолював РДА Обухова, а також Бориспільського району. Що ж стосується самих виборів, сьогодні 16-тисячне містечко Кволо йде голосувати від ранку, ажіотажу на дільницях немає, однак з тими, з ким мені вдалося поговорити, я в них насамперед запитав, що вони очікують від нового очільника міста. І ось їхня відповідь. І город, і щоб менше ми комунальні платили, тому що нам, пенсіонерам, дуже дорого. Кругом, щоб було красиво. Не то, що в Обухові красиво, а в Українці все, все не так, як це саме повинно бути. Порядок навів, хуліганство отакого, щоб чужих залютних убрали відсюди. Якщо новий мер, якого у нас виберуть, буде займатися громадськими справами, а не своїми, то все буде гарно. Що ж стосується самого виборчого процесу, то всі дільниці відкрилися сьогодні вчасно. Однак я скажу одразу, що без порушень не обійшлося. Спостерігачі все ж таки скаржаться, що на більшості дільниць не вистачає урн, куди б мали б кидати бюлетні, замість 6, як це потрібно за законом і рекомендацією ЦВК. На всіх дільницях фактично їх по 4. Ну і також одне грубе було порушення. На одній із дільниць почали підраховувати голоси від самого ранку, коли навіть там ще не відбувся сам процес виявлення. І, власне, туди приїжджали правоохоронці, і нині там триває голосування. Як все відбуватиметься і як Українка обиратиме собі нового мера, ми будемо стежити далі. Петре.